прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. 417 хворих на COVID-19 в Україні та жодного у Запорізькій області. Такі результати зафіксували минулої доби. В країні протягом неділі вакциновано понад 51 тисячу осіб. Протягом 15 серпня в області проведено 1428 щеплень. Першу дозу отримала 551 особа, другу закінчили вакцинацію 877 людей. Всього з початку вакцинальної кампанії щеплено 154 486 осіб. В тому числі мають одне щеплення 66 818 осіб, закінчили вакцинацію 87 668 людей. Найбільше щеплень проведено вакциною Pfizer. В області працює 10 центрів вакцинації населення від COVID-19. Центри вакцинації працюють щоденно. Вже вдруге відстоювати право на існування своїх закладів вийшли працівники Гуляйпільського та Новозлатопільського відокремлених психіатричних відділень. Медики не згодні з рішенням про консервування закладів та припинення прийому пацієнтів. На відкритий діалог із працівниками Гуляйпільського психіатричного відділення прибув керівник обласної медустанови. Чи дійшли згоди? Катерина Шапка розкаже. Ганьба! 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 Не стримуючи емоцій, працівники відокремленого Гуляйпільського психіатричного відділення вже вдруге мітингують проти його закриття. За наказом керівництва обласного закладу їхній підрозділ консервують. Близько 30 медиків залишаться без роботи або змушені будуть їхати на працю за 100 кілометрів від дому до Запоріжжя чи Молочанська. Туди ж направлятимуть і пацієнтів з кількох районів, які наразі лікуються у Гуляйполі. Для вас люди нічого не коштують, понимаєте? Ні ми, ні пацієнти, ніхто. Брак лікарів, незадовільні умови перебування у стаціонарі. Перераховує причини закриття очільник обласного клінічного закладу з надання психіатричної допомоги Федір Паталах. Найголовніша ж причина, за його словами, нестача коштів на утримання, бо пацієнтів замало. Середня кількість хворих щоденно замість 40 тут 18. В Новозлатополі замість 40 – 16. Тобто грошей не вистачає, тих грошей, які держава відшкодовує, обласна і міські бюджети не фінансують. Це НСЗУ, тобто ми заклад, законтрактували, ще, заключили договор з Національною службою здоров'я на певну кількість випадків. І щомісячно їм звітуємо, скільки ми пролікували, і вони нам дають кошти. Про неналежні умови перебування пацієнтів у Гуляйпільському відділенні свідчить і висновок омбудсмена, уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Чому закрили підрозділи, всі зрозуміють. Тому що омбудсмен прописує Запорізькій обласній адміністрації стосовно цього звіту повідомить про вжиті заходи реагування, а рекомендації наступні. Пункт 2.4. Розглянути питання забезпечення фінансування покращення умов стаціонарного перебування хворих в окремому підрозділі. І отут зарита вся собака. Щоб вас не фінансувати, вони приймають рішення вас закрити. До того, коли стала ми стали відділенням Запорізької обласної, у нас було до 100 пацієнтів. Понімаєте? Після реформи цієї у нас 18. Так де ж вони ділись, товариші? Вони ж по вулицях ходять. Вони ж приходять, ночують і тут на лавочках просять, положіть нас. А їх не беруть. Їх не беруть. Підійдіть. Так це сознательно, товариші, ділається. Працівники закладу висловили недовіру керівнику Гуляйпільського психіатричного відділення Роману Гацько. Висувають претензії. Як нам скажуть, у нас незадовільні умови, ну знаєте, ми робили за свою зарплату, ми робили ремонти, косметичні ремонти, ми здавалися. 14,5 років я працювала в цьому закладі. І повірте мені, кожен день. Я як не в кабінеті була, як не зустрічали мене біля прийомного, і треба було з моєї сестри, яка лежала тут, яку я могла принести, поїсти. А балак, що не так пішла. Гроші, щоб ми платили гроші. Я так розумію, це факти, які ви хочете повідомити, передати мені офіційно помічнику для реагування. Федору Васильовичу показати, чи знали ви, повірте, Федору Васильовичу, це до одного місця. Отакі списки кожного місяця, це 14-й рік, май, іюнь, іюль. Роман Іванович виписував такі премії одним і тим самим людям. Ну ці премії йшли йому.
Роман Гацко претензії людей не прокоментував. Роботу свого підлеглого керівник обласного закладу оцінює як задовільну. Федір Паталах каже, скарги від співробітників чи пацієнтів офіційно не надходили. Будуть хоч одна заява, будь ласка, віддам теж в органи поліції. Хоч одну, я там бачив, якщо вони ті, що говорили, якщо вони напишуть, я віддам до органів поліції. Я бачив, хто це говорив, я в них запропоную їм, щоб вони мені дали факти. Консервування загрожує й Новозлатопільському відокремленому психіатричному відділенню, що також розташоване на Гуляйпільщині. Умови в закладі кращі, нарікань на керівництво немає, але брак коштів чиновники рахують і тут. Кількагодинна зустріч знову не поставила крапку у складних питаннях. Зберегти хоча б один заклад, можливо, вдасться, якщо до співфінансування долучаться об'єднані громади. Мітингарі вимагають перегляду рішення про закриття відділень та готові до співпраці у цьому питанні з обласною владою. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5. На Хортиці вже оновлено перший об'єкт в межах всеукраїнської програми «Велика реставрація». Козацьке коло, де з 89-го року відбуваються різноманітні заходи, нині комфортніше та безпечніше для відвідувачів. На оновленому колі вже провели перший фестиваль родинних цінностей та традицій. На заході побувала і Анастасія Халецька. Що козацьке коло починає свою роботу, і воно з сьогоднішнього дня відкрите. А ви його перші відвідувачі. Вітаю вас! На козацькому колі зібралося більше сотні відвідувачів. Люди разом з дітьми прийшли на фестиваль родинних цінностей та традицій. Тепер їх зустрічає й оновлена локація. Це так зване козацьке коло, яке фактично почало працювати ще 89-го року, і тут збиралися тисячі людей. Але воно абсолютно не було зручним, не було безпечним, не було обладнаним необхідними речами, які необхідні для проведення масових заходів. І зараз це перша локація, яка фактично вже дороблена, і перший захід, який тут проводиться, це дитячий фестиваль. Козацьке коло – перший завершений на Хортиці об'єкт проєкту президента «Велика реставрація». Партнер відродження Хортиці – група «Метінвест», яка з самого початку долучилася до розробки концепції масштабних перетворень. Це перша локація, яка відкрилася завдяки співпраці влади і місцевого бізнесу. Я скажу, що всі об'єкти будують місцевий бізнес безпосередньо. Це на що має бути спрямовано зусилля будь-якої влади в першу чергу. Щоб наші діти долучались до традицій, мали можливість виїхати в гарних умовах, набути нових навичок в ігровій формі, в сучасній, щось новеньке дізнатися і гарно провести час. Посадовці кажуть, нинішнім заходом анонсують цілу низку подій, що відтепер відбуватимуться на козацькому колі. В майбутньому ми думаємо, що ця локація буде постійно завантажена різноманітними акціями. І для цього це місце, власне, і облаштовано. Найближчим часом тут буде музичний фестиваль сучасної музики «Заунд», потім буде покрова на Хортиці. І ще декілька вже пропозицій є по проведенню заходів масових саме на цій локації. Перший фестиваль на козацькому колі показав, що оновлене місце дійсно може вмістити чимало людей. Цього разу для відвідувачів організували близько десятка різних локацій. Наприклад, тут маленьким гостям свята пропонують проявити свою творчість. Я проводжу дитячі майстер-класи. Ми розмальовуємо різні фігурки гіпсові, які потім йдуть в подарунок дітям. Та процес захоплює не лише дітей, а й дорослих. Я взагалі люблю малювати, мене відволікає це від, як скажемо так, від клопоту, да, там, домашнього. Я так відпочиваю. Ще одна зупинка для відвідувачів фестивалю – козацький намет. У нас традиційні козацькі забави – це такі завдання на спритність, один з одним. Це дуже цікаво для тренування, але для як розваги ще цікавіше. Готуйсь! І! Ще! І! А тут створювали глиняні фігурки. У маленьких майстрів фантазія не обмежена. Я буду робити глиняний вареник, тому що це традиційна українська страва. В мене це буде ось таке. Я думаю, що це конь. Можна було також побачити, як раніше виготовлялося борошно, та навіть долучитися до процесу. Так, раніше
перемилювалася мука. Отаким от способом. Тривалий процес, але є якась сакральність. Виготовлення ляльок-мотанок, різноманітних оберегів та прикрас, валяння шерсті та демонстрація роботи ковалів. Це все та багато іншого могли побачити діти разом з батьками на фестивалі. Отож, за словами відвідувачів, захід чудовий. Я дуже люблю Хортицу. Любой повод сюди приїхати – це для мене праздник. Дуже нам подобається. Діти в восторгі. З дитинства повинні долучатися наші діти до нашої спадщини, до нашої козацької традиції, до нашої козацької звиття. І відчувати в себе, що вони українці, що вони козаки. Анастасія Хелецька, Ігор Бахіркін, ТВ5. Як мед, так ложкою. Вихідними православні всього світу відзначали макові. Святкові заходи відбулись і у Запорізькому кінному театрі. Тут на гостей чекала насичена розважальна програма, майстер-класи, дегустація меду та багато іншого. Як відзначили перший із трьох свят Спаса, Юлія Пасько бачила. 14 серпня православні всього світу відзначають один з трьох спасів – медовий. В народі він ще має назву маковій. За традицією, на свято медового спасу пекли пироги і пряники з медом, а завершували день масовими гуляннями і ворожіннями. До останньої традиції долучилися цими вихідними і запоріжці. Сотні людей приїхали на гуляння до кінного театру. Спершу для всіх присутніх виступили народні колективи. Окрім розваг, всі охочі могли придбати сувеніри. До речі, їх можна було зробити і своїми руками. Наші запорізькі майстрині проводять майстер-клас з виготовлення свічок, маковійських якраз спасівських свічок з вощини. Тобто кожен бажаючий зможе виліпити свічку. А також розпис петриківський, козацький традиційний розпис. Розважилися, можна й поїсти. Традиційним частуванням стали яблука та мед. Останній можна було скуштувати та купити. Антон приїхав на свято з Вільнянського району. Гостям пропонував 8 сортів меду власного виробництва. Ціни від 80 гривень за півлітра соняха. І далі йде дорожче. Різнотрав'я 120-130, гречка, коріандр по 150 за півлітра. Найбільше це, звісно, гречаний мед полюбляють. Він всі його знають, цей аромат шикарний. Зараз коріандровий мед пішов дуже непогано. Він якби такий відносно новий, він теж специфічний має смак. Багато хто полюбляє, питають. Можна спробувати все. Найбільш очікуваною частиною свята була вистава кінного театру «Запорізькі козаки». Катання на конях та інтерактивні розваги з козаками. Розваги на святі не залишили байдужими відвідувачів. Ми вже не вперше відвідуємо Хортицю, ми відвідували і музеї, і Січ, а це приїхали до кінного театру. І тут нам дуже подобається, бо дуже колоритне місце, дуже вражає своїми такими незабутніми враженнями від козаків, від конного театру. Від дівчат. Від дівчат, які виступали сьогодні з східними танцями та гарними українськими танцями, хлопці і дівчата. А ввечері на всіх присутніх чекали виступи ілюзіоніста, шоу бульбашок та запальна фаєр-програма. Юлія Пасько, Дмитро Сахно, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Хтось вихідними відсипається, а хтось зранку вже на двоколісному. Велопробіг до Дня Незалежності. Життя поряд із роботами – Центуріон, Амазонка та Малюк – співмешканці майстра. Без поразок, втім, із мінімальними перемогами крокує запорізький металург у другій лізі. За кілька хвилин дивіться документальний фільм «Авіакатастрофи. Причини і наслідки» на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося о 19-й.